сейчас выключу я, и компьютер вообще да, не включится. Никогда. Да я хочу тут кое-что сделать. Подожди. Саша. Мам, ради бога, подожди. Ничего делать не надо. Надо выключить. Надо выключить. Нет. Да. Нет. На обмеження со шкурой ахуя протесту. Выключай. Нет. И не кричи, пожалуйста. Встала. Не кричи. Не выключу. Я выключаю. Мам. Значит, я сейчас выключаю. Мам, я хочу тут только почитать. Не выключить. Мам, не выключи. Я хочу почитать. Все, я выключу. Хлопця починається істерика. Це нормальна реакція на спроби подолати залежність. Дурацьке йому правило. Мати не залишає спроб домовитися з сином. Тром покладено край. Для хлопця це виявилося повною несподіванкою. Заклять! Тише. Заклять! Чує? Чому я такий дурацький інтернет? Із інтернетом ноль. Які мої сайти? І все. Окей, сайти у тебе інтересує, скажи, будь ласка. Мова є. І зачем я буду так робити? Щоб ти навчився контролювати себе, а не комп'ютер контролював себе. От зачем. Я буду устроювати все сину. Мам, хотя бы... Все? Все? Приехали? Сашка починається ломка. Залишившись без комп'ютерних ігор, він вмовляє маму дозволити йому подай телевізор. Пока у нас эту неделю комп'ютерного телека не будет. Ah!